Без донорських органів восьмеро українців застрягли в Індії з надією на операцію з трансплантації. Пересадки сердець та легенів їм оплатило Міністерство охорони здоров'я. Проте вже на місці пацієнти з'ясували, хоча гроші в лікарні і прийшли, проте місцеве законодавство змінилося, і тепер лікарня має квоти, в які українці не потрапляють. Як наслідок, п'ятеро пацієнтів померли, так і не дочекавшись порятунку. Двоє вимушені були повернутися в Україну, а ще восьмеро чекають на вирішення своєї долі в Індії. Що з ними буде далі, Наталя Нагорна з'ясовувала. Це Оксана Славунік. Їй 46, і вже понад півроку вона в Індії чекає на нові легені. Я приїхала в город Ченнай. Знімання на телефон розповідає про нехитрий побут. Житло, аби було трохи дешевше, ділять з пацієнтами з України та Казахстану. Із дому привезла апарат, який допомагає дихати. Без нього може максимум чверть години. Здавалося, Оксана з тих, кому пощастило. Вона отримала державні гроші на пересадку органів за кордоном. Коли нас направляли в МОЗ, нам сказали, ищіть средства і розраховуйте, що ви в Індії будете рік. Прилетіла на операцію ще в квітні і застрягла. Легенів для неї тут не передбачено. Повертатися без донорських органів немає сенсу. Оксана просто не витримає переліт. Ми не вибирали. Нам сказав МОЗ сюди і тільки сюди. На що чекати Оксані ще таким, як вона? У Міністерстві охорони здоров'я збирають прес-конференцію, щоб дати відповіді. Кажуть, збираються летіти до Індії і домовлятися з клініками. Щоби повернули чи перенаправили вже переказані туди сотні тисяч доларів. Там на сьогодні перебуває зараз 8 українських громадян. Ми рішуче налаштовані вирішити питання, пов'язані з отримання ними медичної допомоги. У міністерстві пояснюють, змінилося індійське законодавство. Зокрема, в штаті Ченнай. Тепер органи передусім для місцевих. Міністерство охорони здоров'я Республіки Індія зробило більш жорстким квотування надання допомоги іноземним громадянам. Всі пацієнти поїхали на трансплантацію за кордон ще за попереднього уряду. В посольстві України в Індії тим часом повідомляють, неодноразово попереджали, українці мають мізерні шанси отримати донорські органи. Перше попередження відправили в липні 2018-го, потім у лютому та травні 2019-го. Повідомляли, українці вмирають в Індії, не дочекавшись пересадки. За період із липня 2018 року не дочекалися своєї черги на трансплантацію і померли в лікарнях Індії щонайменше 5 українських пацієнтів. Але й після цих попереджень в Індію все одно відправили Олександру Антоненко. Я в липні дзвонила в МОЗ і мені сказали, що ця справа вирішується, все буде добре, їдьте. Пацієнтів, за яких уже заплатили, але які так і не отримали лікування, насправді більше. В Олександрівській лікарні на виліт очікує Ярослав. Процес очікування на трансплантацію насправді нелегкий. В цей час життя пацієнта залежить від крапельниць, інгаляторів та апарата штучної вентиляції. Ярославу 23 роки, і він все чудово розуміє про свою єдину легеню. Я ж поступово там відмирають квитини. Але в руках підручники з релігієзнавства, підвіконня завалене книжками. Просто тут у реанімації довелося складати іспити у аспірантуру. Він пише кандидатську. Історико-філософські передумови, вивчення інтегрального традиціоналізму. Філософія – це діагноз. Мама Ярослава шукає того, хто погодиться пересадити легені її сину. Має запрошення від двох інших індійських клінік. Але гроші застрягли в лікарні, яку обирало Міністерство охорони здоров'я. Вона і не робить трансплантацію, і в той же час, я так розумію, що ці гроші не віддає. В Олександрівській лікарні Ярослав 123 дні. Час грає не на користь майбутньому кандидату філософії. В нього нема часу чекати. Трансплантація потрібна була ще вчора. Наталя Нагорна, Вадим Литвин. Спецкор 2+2.